Вітаю, спільнота. Я знову магазинний зброєний прапорщик, носій листриці 81. І приїхав я подивитись ось такі цікаві карабіни чи гвинтівки, можна так сказати. Гвинтівки, скоріш за все, все-таки. Легендарний голбой, правда, в калібрі 22 ЛР. Тобто така фанова річ, вони є в різних кольорах. Загалом то Борис на своєму каналі вже показував ці гвинтівки, але в них більш така тематика просто... показують асортимент. Я ж хочу подивитись більш детально з точки зору, як стрілець. Левер-екшенів чи акшенів, тобто це гвинтівка з ось такою скобою Генрі, в класичному варіанті Вінчестера і також є в тактичному варіанті. Я в окремому відео його спробую показати. Зараз же ми подивимося, пірнемо в класику і подивимося, що себе представляє. Ну, дуже прикольне покриття, от саме легендарний голубой, чому я так сказав собі, чесно кажучи, взяв. Я раніше десь в 15-му чи в 16-му році з подібної штуки стріляв, але там було не цієї компанії. Це ж від компанії Rossi, американський підрозділ бразильської компанії Taurus, випускається в Штатах і ексклюзивно завозиться сюди до нас в Україну саме магазином зброї прапорщик. З цього всі, як то кажуть, витікаючі наслідки. Так що, якщо кому цікаво, можете прийти в мій телеграм і там дізнатись про можливі знижки, якщо ви захочете придбати такі речі. Отже, давайте зараз перейдемо, все-таки подивимося, що з себе представляє. Ну, саме перше, можна звернути увагу, що ствольна коробка, вона збірна, тобто не цільна сюди, щоб переходить на шийку приклада, а тут видно шов. Видно болти, якими прикручена нижня частина, і задня частина, де шийка, є сам приклад, схоже навіть на реальне дерево, можливо, горіх, тому що інші два тут пластик, ну до цього ми повернемося. Це, я так розумію, справжнє дерево, справжній горіх, цікаво, ціна сильно відрізняється, ну ціна десь на тисячу трошки вища, але не дивно, якщо чесно. Цілик класичний, тут є можливість трошки регулювати, спеціальна гребінка є, яка підпружинена, вона переставляється вище-нижче. Серйозно? О, так це просто, вон мене хлопці виправляють, що це дерево. Я просто не придивився. Видно, що ламінат якийсь, або можливо навіть справжня, тому що видно структуру і вона не однакова, до речі. Ну це ми зараз подивимося. Бачите, добре, що мене виправили. Мушка трошки з позначкою, не знаю, чи буде видно, чи не буде, з позначкою фарбою, щоб можна було нормально прицілитись і здійснити постріл. Ну, трошки заширокий, як на мене, цілик, але можна призвичаїтись. Ну, це ясно, що можливо для полювання невеличких тварин, пташок там і так далі, хоча... Здається, з мілкашкою не можна, ну, не знаю. Для фанової стрільби 100% можна. До речі, зверніть увагу, що як на класичному там 30-му калібрі, здається, у справжнього Вінчестера вікно заряджання було збоку, але там під патрон центрального бою було. Це під мілкашку кільцевого бою патрон. Заряджання здійснюється через спеціальний виріс знизу на трубчатому магазині, тобто тут провертається, зараз я подивлюсь сам, як воно робиться, ага, а так воно робиться, тобто тут витягується трубка, сюди всередину можна накидати патронів, а скільки тут штук? Я зразу так скажу, що я спеціально не читав про це, просто я, як то кажуть, взяв в руки, дивлюсь і розповідаю, як вона є. В класичному варіанті теж таке заряджання було на більш ранніх версіях, ну і на версіях, які від Вінчестера відрізнялись. Тобто накидаються набої або прямо сюди в трубчатий магазин знизу, і потім ось спеціальним штовхачем, в якому є пружина, в принципі закривається. Ну тут, як на мене, тут магазин просто, ну штук 20, мабуть, точно влізе. Ну, треба дивитись в характеристиках, скільки воно влазити сюди набоїв, але думаю, можна довго. Як
ці казали, кляті янки заряджають свою зброю зранку, стріляють до вечора, і тут приблизно те ж саме. Рухоме тіло затвора виходить, зводить курок. Версія куркова, тобто можна здійснити як зведення таким чином. Ну, тут не просто зведення, а ще дозаряджання патрону у патронник. А якщо, наприклад, не зведена зброя, то курок можна буде звести окремо і здійснити постріл. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є тут захист від дурня, тому я не буду спускати курок повністю в такому положенні. Трошки я відвожу затвор назад, опускаючи скобу, і акуратно тут можна клацнути, тоді просто ударник не вдарить по торцю казенної частини ствола. Ну, цікава гвинтівка, карабінчик. Що тут багато розказувати, це треба просто взяти в руки і його спробувати. Ну, річ все-таки класно. Так, не сказав, запобіжник тут натискної дії, такий просто бігаючий пін. Причому дозарядитись можна без досилання патрону, а потім зняти з запобіжника і здійснити постріл. Кричневе дерево, нітрит титана, мабуть, покриття, скоріш за все, ну явно це не золото, тому що він не стільки б коштував, і варіант якби хромований. Те ж саме консультант сказав, що варіант це теж дерево, причому воно таке дуже гладеньке, дуже класне, до речі. О, тут зусилля якесь навіть, наче інше. Зручна штука. Чорне дерево, чорна цівка, все-таки хромоване. Таке відчуття, наче пластикове. Ви знаєте, мабуть, все-таки оце кільце, воно таке пластикове. І хомут, який стягує стволи, скоріш за все, теж пластиковий. Тут є петля під якби антапку, також є петля, але тут вона наче на метал схожа, але все-таки пластик, скоріш за все, у прикладі. Тобто можна ремінь збройовий якийсь почепити. Якось так. Так, значить, зверху є планочка, ластівковий хвіст, але тут 11 мм він. Тобто невеликі кільця можна поставити, але нема ніякого не опору, щоб вони не сповзали. Ну, чесно кажучи, тут віддачі не буде, тому що левер екшен це не напівавтомат, це не болтовка. Класична, скажімо, 22 ЛР, тому, ну, яка тут може бути віддача? Я, до речі, «Верна рука, друг індійців» в дитинстві дуже полюбляв фільм. І такий спрощений голдбой, скажімо так, це, я б сказав, жовтий бой. Тут вже не блискуча поверхня, а матова, тобто зроблена жовта, це анодований уже алюміній. Теж дерево чорне, візерунки, до речі, відрізняються на різних зразках, тому реальне дерево, ну, судячи з ціни, я думаю, що все-таки поставили реальне дерево. Ну, а що їм там в Бразилії, вони пальм напиляли, по яким обезьяни пригають. Це зараз весь час фільм згадую. Класна річ, класна. Отже, кому цікаво, тут прикольна штука, на жаль, ну, така ціна трошки кусюча для мілкана. Але якщо ви все-таки надумаєте собі придбати, то знаєте, що можна звернутися до мене, я вас до потрібних людей тут перенаправлю, і вам зроблять доволі гарну знижку. Так що не втрачайте можливості. Звертайтесь. Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі, це допомагає розвитку каналу. Діліться посиланнями на відео на канал. Бувайте!